Звістку про можливість будування аеропорту поблизу Мукачева жителі села Павшино сприйняли досить позитивно, адже вважають, що це дає великі можливості для розвитку їхнього села, на території якого вже знаходиться колишнє литовище. Навіть дуже добре. Все, що робиться для людини, на благо людини, то й добре. То було б на благо людини, мені здається. Я рахую так. Так то ж людям розвиток дає жити трошки. Я рахую так. І я вже тут думав, чим залітати в Ужгороді на чужу країну і платити гроші, ті гроші можна тут вложити. Тому я думка. Ну, якщо його використати в правильних цілях, чому ні? Дуже добре. Це ж велика територія, яка дарма пустує, може пропадати. Для чого? Якщо в неї вкладати правильно кошти, правильно, як то кажуть, русло, тоді все буде сильно. Коли розвиток іде, інфраструктура – це бомба. Гроші і все. Да, було добре. Можливо, вже і водопровідку зробили. Все, що потрібно. В минулому на території села був розташований Мукачівський військовий аеродром. Дехто з місцевих навіть шкодує, що тепер його немає, а величезна територія простоює і заростає чагарниками. Аеропорт, я скільки себе пам'ятаю, був. Воно б добре було, але, на жаль, його нема. Декотрі з тих, хто пам'ятає часи існування аеродрому, побоюються шуму від літаків, але не всі. Аеропорт, то тут уже ж буде і самоліт, і все, не знаєте, які. Ми вже то пережили, і не знаю, що шум, аеропорт, самоліти літають. Якщо більшість буде за, то я приєднаюся. Найби був аеродром, раніше був тут аеродром, і найби був, він мені не мішає. Мені не все одно, вони там літають. З моєї точки зору, це доречно буде до села Павшина. Це велика інфраструктура, яка принесе в сільську раду, навіть, або в дану місцевість, навіть, гарний бюджет, навіть, для села. Додаткові кошти, навіть, на село, навіть, беручи приклад з села Солочина Солявського району, де на території маленької сільської ради знаходяться три санаторії, які постійно приносять гарний бюджет для села. Навіть у селі дуже багато зробилося на мешканцях. І так думаю, якщо б було з цим аеропортом, то було б так і для Павшина. Багато робочих місць, додаткові магазини, додаткові торгові місця, для тих же самих людей, щоб продавали якісь речі, товари. Чи буде Закарпаття з крилами, покаже час, але можливі реальні зміни на краще мешканців Павшино вже окрилили. Нагадаємо, днями міністр інфраструктури Омелян заявив, що на Закарпатті імовірно будуватимуть аеропорт, який обійдеться державній скарбниці у 2 або 3 мільярди гривень.